треба шукати якісь стани, щоб не стати обузою самою для себе. Тобто не панікувати. Мені завжди хотілося, щоб ця смерть була, типу, якась виправдана. Можливо, розставила всі крапки над «і». Я думаю про те, наскільки все це вплинуло на мене. Чи зможу я залишитись тією людиною, яка була до війни? Чи все це змінить мене? Віруючий чоловік? Ні, точно ні. Но з другої сторони, на війні нет атеїстів. І я як-то іронізував до війни про цю фразу. Ну, зараз уже зовсім іронізую. Ну, типу, є війна, а є війна за правду. Дуже важлива стає правда, знову ж таки, ще більш важлива стає правда.